Всім відомо, що ми живемо тут заради... Заради чого? До речі, заради чого ми тут? Ми тут заради миру, ми тут заради щастя. Ми такі банальні. Якісь речі зараз затерті, патріотизм. Я тут заради своїх дітей. Це дуже просто. У мене є діти, я хочу, щоб вони жили в гарній країні. Все було б непогано, якби було краще, мабуть, постачання і відношення до нас. І в цьому ракурсі дуже радують волонтери. А волонтери — це люди не тільки об'єднані в якісь організації, це просто люди, які приїздять і допомагають. Є багато киян, у нас приїздять зі Львова. І особливо приємно те, що є люди тут, на Донеччині. Прості звичайні люди, які просто допомагають, і це так тішить. Тут знаходишся, виконуєш свої обов'язки, все воно якось нормально, а на якомусь етапі приходить відчуття того, чи насправді ми тут, і це. Можемо повернутися додому, бо вдома багато справ, а от коли приїздять такі люди, то розумієш, так, ради них, бо тут є теж патріоти, їх багато, цих патріотів. Якось так. Жінка на війні, і всі запитуються, цікавляться. Всім здається, що це така пригода. Жінка тікає від своїх якихось проблем, можливо, вона хоче реалізуватися якимось іншим чином. А як на мене, це звичайна служба, звичайна робота. Я не поділяю ні жіночу, ні чоловічу. Але я вважаю, що не потрібно культивувати щось жіноче. Тобто я дівчинка, я не можу почистити автомат. Та ні, я люблю чистити автомат, до речі. І чоловічого не слід культивувати. Тобто я така сильна, я все зможу сама, дайте мені щось важче. Ні. Просто потрібно бути само собою, поважати своїх товаришів, і потім вони будуть поважати тебе. Мені здається, так, все дуже просто. Жінка на війні, до речі, теж потрібна, і хлопці говорять про те, що дуже, дуже корисно, коли жінка поряд. Не в плані якихось взаємовідносин, а стосовно людяності. От. Це допомагає їм зберегти, або не впасти, або не перейти за якусь межу, можливо, так. Ну і, до речі, дивіться, як гарно. Сонечко. Природа пробуджується. 23 лютого. Таке собі сонечко, кажеться, зараз прийде весна. Тішить, радує. Сонечко, пробудження природи. Так воно банально, але так. Здається, що скоро буде покращення. Сонечко, весна. Весна ж це початок чогось гарного, нового. Та ми ж сподіваємось, що буде новий гарний. Обов'язково. Я мрію пройти таким парадом, знаєш, переможним парадом по Донецьку. От така у мене мрія з моїми хлопцями. Так, щоб всі ми були щасливі від того, що ми виконали свою місію. Бо зараз, коли це перемир'я, немає такого відчуття. Є відчуття того, що щось не закінчено, щось не так, щось ми не доробили, ми до кінця не довели справу. Так, можливо, це такий час зараз, щоб опанувати, переосмислити, проаналізувати і зробити певні правильні кроки в досягненні цієї мети. Так. Період акумуляції, період аналізу, можливо, як бути в подальшому. Але ж ми солдати. Але ми солдати, який буде наказ, той ми виконуємо. І ми маємо надію на те, що наші керівники, вони мають мудрість прийняти правильні рішення, з якими внутрішні ми будемо погоджуватися, так? І це врешті-решт приведе до перемоги. Хочеться перемоги повної і безполовинчатості. Так от хочеться, така у мене мрія. Просто завершити це без досягнутого результату не хочеться. Не хочеться. Ми на це не згодні. Не згодні. На половинчатість рішень ні. Все повинно бути. Ми говорили з тобою про те, що яким чином. Ну, перемога повинна бути. І мир в Україні буде тоді, коли все буде вирішено повністю, 100%, буде зрозуміло, що це наша територія, що ми перемогли ворога. І у кожного із нас таке буде відчуття, не тільки у нашого керівництва, не тільки десь там на якихось перемовинах, яким ніхто не довіряє насправді. А потім через час ми візьмемо своїх дітей, приїдемо, мабуть, сюди, да? І будемо їм говорити, тут ми жили, вони скажуть, як ти могла жити в таких умовах? Наприклад, запитає дочка, да, твоя чи моя, як ти могла жити в таких умовах? А ти себе будеш дивуватися дійсно, як це я могла жити в цих умовах? Коли криси, миші, там, я не знаю, бруд якийсь.
Могла. Я навіть була задоволена від того, що ти виконуєш правильну роботу, правильну місію, що ти на своєму місці, а це бруд, миші, антисанітарії. Це взагалі не мало ніякого значення. Бо була мета. Є мета. Так. Є мета. Перемога. Поїхали. Дуже просто приймати рішення за себе. Є моє життя, я приймаю рішення, здійснюю якісь чинки. А діти, вони беруть приклад. І коли дитина підростає і говорить: «Мама, я теж, як і ти, хочу піти в армію», ти замислюєшся над цим більш серйозно. З одного боку, тішить дитина, бере з мене приклад, і вона мене поважає. З іншого боку, я ж розумію, все не тільки відповідальність. І чи хочу я, щоб мій син пішов в армію, в нашу армію? З одного боку, я бачу, як армія змінюється. І я надіюсь на те, що буде краще. І служити в армії буде краще, і оснащення буде краще, і повага суспільства буде до армії. Я все розумію. Але ж я пам'ятаю і інші моменти, коли армія – це щось таке нікому не потрібне. Що армія – це просто відбування часу, і це час потрачено ні на що. То чи хочу я, щоб мій син служив в армії? Важке питання для матері. Мабуть, хочу, щоб мій син служив в армії, але в армії краще, але в тій армії, яка буде модернізована. Через 2 роки моєму сину буде 18. Я хочу, щоб він пішов в армію краще, ніж зараз вона є. Можна я задам запитання? Воно, мабуть, таке теж, я думаю, актуальне для тебе. Тому що армія армією, але ми теж ніколи не думали, наше покоління, що ми будемо воювати. Як гадаєш, сьогодні ми можемо нашими силами, нашим ресурсом, нашим бажанням, нашою вірою і нашими діями закрити тему війни для України раз і назавжди? Чи це все ж таки буде актуально і для наших дітей, і для наших онуків? Не хочеться думати погано, хочеться вірити в краще, але все одно ці питання, вони є актуальними. І хочеться знайти правильне рішення, правильний шлях, щоб остаточно закрити це питання раз і назавжди. Є такі шанси у нас чи немає? Я думаю, що ми остаточно вирішимо питання з нашим ворогом. Остаточно. Це буде і розмежування території, і повний контроль над нашою ж територією. Не половинчато якось, а дійсно вирішимо це питання, то буде шанс на те, що мир на нашій землі він триватиме якнайдовше. Але з огляду на нашу історію, здається мені, що це питання назавжди, на всі майбутні покоління ми не закриємо. Ми можемо закрити на якийсь час, на жаль. І от для того, щоб мир в Україні був як можна довше, то потрібно вирішити це питання більш жорстко. Це наша територія, це наша Україна. Вона має бути наша. Ніякої допомоги братерської. Я вважаю так. Я теж вважаю, що треба переломувати ситуацію. Бо ми, ну так історично, якщо поглянути на те, що відбувалося у нас десятиліттями, сотнями років, то ми не доводили справу до кінця. Ми доводили до певної точки, а потім знову якось там воно кудись рухалось, ми втомлювались, виснажувались, на щось погоджувались, йшли на якісь компроміси. І воно досі, ця ситуація, її треба закрити, замкнути. Поставити жирну крапку і сказати ми, не сказати, а просто бути насправді незалежною, незалежною в усіх сенсах цього слова, незалежною країною, державою. Щоб не якісь там інтереси хтось там нам диктував свої, лобіював, і запроданці наші українці, які, на жаль, вони є, треба це визнати. Вони лобіюють інтерес чужої країни. Це треба докорінно просто змінювати. І поки цього не зробити, ця ситуація буде актуальною час від часу. Знаєш, мені здається, що час поки часу. Якісь бізнесові інтереси окремих осіб, олігархічних, мабуть, осіб, так? Олігархізм, вони зараз політико пов'язані дуже тісно, поки їх інтереси.
інтереси не будуть пов'язані виключно, не будуть знаходитися виключно в площині фінансових там прибуткових інтересів, тоді ми зможемо якось переламати це питання. Дуже хочеться вірити, що ми, звичайні люди, можемо на щось вплинути. Ми по мірі сили, да, впливаємо на це. Бачиш, хотіли не йти в політику по питанням, все ж таки її затронули, тому що все наше життя зараз переплутане з політичною ситуацією в Україні. Так, давай зараз це результат політики, де ми про це не будемо. Так, тому в мене ще одне запитання до тебе. З огляду того, що ти вже два роки знаходишся на Сході. Я хочу тебе запитати, не шкодуєш ти про свій вибір кинути домівку, дітей, звичний спосіб життя, комфортні умови, харчування, побуту, гігієни, одягу того ж самого, просто з штанів, світерів і всяких флісок, ніхто не виходить, відповідно, про сукні забули. Чи не шкодуєш ти про своє стале життя і що ти зробила такий крок радикальний фактично і пішла на війну? Взагалі ні про що не шкодую. Про цей вчинок ні в якій мірі не шкодую. Навпаки, майже кожного дня я переконуюсь в тому, що я роблю правильно. Знаєш, коли я перший раз їхала, от є у людини інтуїція, у жінок вона найбільш розвинена. Було відчуття того, що я все роблю правильно. До речі, сім'я моя мама і мої діти – це єдині люди, які не задавали мені дурних питань. Навіщо воно тобі потрібно? Бо я їм пояснила, що іначе бути не можу, я не зможу жити спокійно. І вони мені повірили. Це якісь там друзі, товариші, інші сторонні особи, вони робили великі очі, говорили, ну як же, ну тебе діти, як ти можеш собі таке дозволити? І, мабуть, вони вважали, що я, не знаю, там, за адреналіном, за якимось враженням. Ні, ну все дуже просто. Я щось вмію, я трошки чогось вмію. Я вважаю, що в даній ситуації може бути корисно все. Це дуже просто. Я не шкодую. Бо, будучи тут, я, окрім досвіду, окрім інших якихось моментів, я здобула дуже багато товаришів, розумієш? Це клад, це щастя, це найдорожче, що може бути людям, спілкування з ними. Воно ж збагачує. Воно збагачує мене в першу чергу. Ну, тобто, можливо, це такий егоцентризм, мабуть. Я тут, бо мені подобається спілкування, я вважаю, що я знаходжусь на своєму місці, я вважаю, що роблю корисну справу. Є відчуття того, що ти знаходишся в епіцентрі і в товаристві тих людей, самих, які самі такі готові на самопожертву, ну це не пафосно, насправді це так. Бо ми знаємо, ми живемо серед цих людей, ми знаємо їхні мотивації. І ця справжність, вона тримає. Вона тримає тут, тому що ти відчуваєш, що тут мало фальші. Вона існує, звісно, є там багато, як в будь-якому колективі, є люди, які прийшли там задля своїх досягнення своєї мети. Але в основному, да, в переважній більшості, це такі вершки, скажімо, вершки еліта українців, незалежно від національності, ми їх всі будемо називати українці. Від спеціальності, від тим, так, чим вони займалися. Так, від фаху, від віри, тобто абсолютно тут сфокусована така еліта, такі вершки, такі люди. Бути з якими поруч – це велике щастя. І не кожному поколінню, випадає і не кожному нагода, да? Таке щастя. Такого духовного збагачення за рахунок оточення. Це чудове оточення за дійсно талановитих, замечательних, найкращих людей, найкращих. Добре, дякую, Вікторія. А чую вітерець лютневий, нам доносить запах картоплі смаженої, яку ти там смажиш в себе. Так, запрошую. Зараз покажу сторожку, в якому Вікторія несе наряд сьогодні. І там смажиться смачна картопля, і ми зараз підемо її вживати. Запрошую. Дякую.